Про те, чого чекати від Росії, про поточну ситуацію на фронті, про перспективи, ми поговоримо з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю. Розпочати пропоную із ситуації на передовій. Там росіяни пішли в наступ майже по всій лінії фронту. Були повідомлення, що на Таврійському напрямку по 80 штурмів на день, що триває тиск біля Авдіївки, Бахмута, на Куп'янському напрямку майже скрізь гаряче. Як би ви оцінили поточну ситуацію і, на вашу думку, які напрямки зараз найзагрозливіші? Найбільш активно росіяни діють по лиману Куп'янської вісі, а також в Донецькій області. І якщо говорити за рівнем саме інтенсивності наступальних дій, то це, звісно ж, Авдіївка, це Бахмут, це є досить серйозний тиск в напрямку Куп'янську. Тобто ось це найбільш гарячі ділянки фронту. Загально більш стабільна ситуація – це Запорізька область і лівобережна Херсонщина. Там зовсім інший, скажімо так, зовсім іншого формату відбуваються події. Там більш росіяни змушені вести оборонного та, називаємо це так, контрдиверсійного типу тактичні дії по лівому берегу Херсонської області. А що ж до саме найбільш гарячіших, то не включає того, що найближчим часом росіяни можуть розпочати більш інтенсивні також наступальні дії в напрямку Вугледару, тому що це для них є також пріоритетним напрямком на майбутні місяці для наступальних дій, і вони виключно з політичних міркувань мають намір захоплення того чи іншого села, того чи іншого населеного пункту саме до розпочатку так званих виборів президента Росії. От, власне, у мене було наступне запитання, саме пов'язане з тим, чому саме зараз? Ну, взагалі ж зиму вважають не найбільш вдалим часом для якоїсь воєнної активності, дуже посиленої. Тобто, ви думаєте, що тут лише вибори, чи є ще якісь фактори? І власне, чи надовго, на вашу думку, вистачить у них сил підтримувати от таку інтенсивність бойових дій? Так, тут виключно політичні міркування, ніяких інших бути не може. Це ми бачимо хоча б по тому, що росіяни, коли розпочали інтенсивні наступальні дії саме по цим ділянкам, вони самі не були повністю до цього готові. В них недостатньо було ще відновлення боєздатності підрозділів, недосформовані деякі підрозділи були. Ну, наприклад, та ж сама 25-та загальна військова армія, вона не досформована повноцінно. Там нема штатної комплектації підрозділів повноцінної і так далі, таке інше. І по більшості підрозділів така сама ситуація. Коли розпочалася саме ця інтенсифікація, їм фактично за штатним розкладом на кожний підрозділ не вистачало ресурсу. Це вказувало на те, що вони прискорюють події виключно через те, що під пряму лінію Путіна або під Новий рік мати якісь здобутки. Ми бачимо, що до прямої лінії вони не змогли досягти ніякого результату. І це, знову ж таки, є доказом того, що вони недостатньо готові згідно з тим ресурсом, що в них був на початок інтенсифікації цих наступальних дій. Наступний дедлайн – це Новий рік. Тобто не виключаємо, що до нового року вони можуть розпочати більш потужну третю хвилю наступу в напрямку Авдіївки, як варіант. І, звісно ж, останній дедлайн – це так звані вибори в Росії. І це вже перший квартал 2024 року, коли вони також будуть інтенсифікувати свої дії, щоб досягти якогось результату. А наскільки їм вистачить ресурсу? Ну, вони обмежені в ресурсу. Це те, що я можу сказати. Здається, що в них досить багато особового складу, майже 450 тисяч по всій зоні бойових дій, але вони не можуть вільно його використовувати. Наприклад, для того, щоб наступати біля Авдіївки, вони використовують багато підрозділів, які змушені були тягнути з Луганщини, з Луганської області. Це підрозділи 2-ї загальної військової армії, 41-ї, а також 90-ї танкової дивізії.
Але ж проблеми є і у нас, зокрема, з боєприпасами. Ми бачимо, що Євросоюз не може забезпечити ту кількість боєприпасів, яку він нам обіцяв в Америці взагалі зараз, поки не зрозуміло, чим закінчиться ситуація. Як думаєте, скільки має пройти часу, щоб наші західні союзники вийшли на якийсь рівень виробництва боєприпасів, щоб забезпечити нам хоч якийсь паритет з Російською Федерацією в цьому плані? І чи може Україна колись вийти на такий рівень виробництва, щоб сама себе забезпечити боєприпасами? Сама Україна навряд чи в короткостроковій та навіть середньостроковій перспективі зможе вийти на необхідну кількість виробництва боєприпасів. Це, наприклад, на сьогодні ми говоримо про показники 5-7 тисяч пострілів на добу. Саме таку кількість роблять Сили оборони України. Це в середньому. Бувають пікові показники, трохи більше, ніж 7 тисяч пострілів на добу, але це не системна піковість, а вона час від часу відбувається. А буває і зменшення, навіть менше, ніж 5 тисяч пострілів на добу, тобто нестабільно. Середній показник 5-7 тисяч. Ми, на жаль, не зможемо забезпечити найближчим часом за своє виробництво, яке, до речі, в більшості своєму знаходиться за межами України, було винесено для забезпечення його безпеки. Не зможемо забезпечити необхідною кількістю, бо це майже 2 мільйони пострілів на рік, а такого виробництва просто нема безпосередньо в нас. З іншого боку, воно є у наших партнерів, і там вони дуже добре знають, які проблеми у нас з боєприпасами. Про це постійно ми говоримо, постійно робимо запити на боєприпаси. Це вже, називаємо її так, це стала проблематика, яка дуже добре відома що в Вашингтоні, що в Брюсселі. І наші партнери, вони за ці майже 2 роки змогли за рахунок свого власного військово-промислового комплексу збільшити кількість виробництва. Не настільки збільшити, щоб повністю нас задовольнити в наших потребах, але саме виробництво 155-го калібру, 120-го калібру, навіть 105-го калібру, помітно ми вже фіксуємо, що воно зростає. І будемо мати надію, що в короткостроковій перспективі все ж таки це вже буде системне постачання з постійним системним забезпеченням, пропорційним забезпеченням наших військ. Про прогнози ще хотів з вами поговорити, а вони досить різні. От, наприклад, німецький таблоїд Більд днем опублікував плани Росії захопити до 2026 року території, включно з Харковом, Запоріжжям, Дніпром. В CNN там ще далі пішли, там вважають, що без допомоги США Україна зазнає поразки от вже буквально наступного літа. І ми всі, власне, вже чули апокаліптичні прогнози на початку повномасштабного вторгнення, і тоді Україна довела, що світ її дуже недооцінює. І, якби ніби пам'ятаючи про це, видання «Вельт», от навпаки, сьогодні написало, що буде дуже потужний контрнаступ України наступного року. Як би ви оцінили, по-перше, всі ці прогнози, як оптимістичні, так і песимістичні, і власне, сам факт появи взагалі у таких прогнозів зараз так масово? Взагалі, західна преса, вона любить робити різні прогнози, іноді вони мають під собою аналітичний фундамент, іноді це банальний хайп, тобто вони бувають різні. Загально, по ситуації, я можу сказати, що перший квартал 2024 року і перша половина весни, вона буде переважно самооборонного типу для наших військ. Я не бачу якоїсь іншої перспективи використання. Хіба що тільки на плацдармі Лівобережної Херсонщини, там дуже цікаві події відбуваються. Я би навіть їх назвав унікальні події. Як для повномасштабної війни. Це унікальний випадок в сучасній історії війн та конфліктів. Тому я думаю, що він вже війшов в аналоги історії. Щодо подальшого, друга половина 2024 року та потужний контрнаступ, а тут, на жаль, треба визнати, багато що залежить від наших міжнародних партнерів. Якщо ми не будемо отримувати достатньої кількості допомоги, то дійсно можуть бути досить такі нерайдужні, неоптимістичні прогнози.
те, що Путін він ставить за мету окупацію території України від Харкова до Одеси з виходом на Придністров'я. Ну, про це було завжди відомо, і навіть напередодні 2022 року, коли розглядалися варіанти, це був один з варіантів, що йому не тільки потрібен сухопутний коридор до Криму, а повністю ця лівобережна Україна. Виявилося, що йому ще й потрібен і Київ, окрім всього іншого. Тому він не буде відмовлятися від своїх планів. Якщо він побачить, що зменшується допомога Україні, що ми не маємо достатньої кількості техніки, боєприпасів, обладнання і так далі, тому і подібне, то, звісно ж, він збільшить тиск і на ті регіони, які, здавалося б, Росія вже втратила надію захоплення. Це безпосередньо Миколаївська область, Одеська область, це і Харків, Сумська область і так далі. І, на жаль, треба визнати і те, що якщо на початок повномасштабного вторгнення в Україну, у української армії був потенціал, свій власний, то зараз наш потенціал, він в більшості своєму залежить також від постачання партнерів. Та без них він буде критично зменшений. Ну, власне, видання «Вельт», воно наголошує на тому, що залишилося нібито багато бронетехніки, яка не була використана у тій спробі контрнаступу, яка була навесні і влітку, що, наприклад, «Леопарди» ще досі продовжують надходити в Україну, а потім ще надійдуть і літаки F-16. От щодо літаків, як думаєте, яка буде їхня роль? Наскільки це можна назвати якимось геймченджером чи чимось, що може якось істотно вплинути на ситуацію на фронті? Це можна назвати? Ну, говорити, що це може бути геймченджер, ні, тому що не буває такої зброї, яка була б геймченджером. Будь-яка зброя, будь-який тип зброї, техніки, він використовується комплексно. І самі по собі F-16, вони не будуть якось змінювати ситуацію на полі бою, якщо, наприклад, не будуть отримувати достатньо широкої номенклатури того ракетного озброєння, яке необхідно. Для цього, так би мовити, геймченджинга, так? Якщо ми будемо отримувати тільки ракети протиповітряні малого та середнього радіусу дії, то це не є якимось впливом на ситуацію. Якщо ми будемо отримувати AIM-120 AMRAAM великого радіусу дії, і крилаті ракети AIM-158, і та навіть протикорабельні ракети AIM-119, оце вже зовсім інше питання. Окрім всього іншого, чи будуть ці літаки отримувати допомогу від авіації дальньої радіолокаційної розвідки? Тобто від аваксів, які можуть надавати відповідно їм цілевказання, що значно підвищує ефективність використання ракетного озброєння. Багато є факторів, які будуть на це впливати, про це неодноразово вже говорилося. Тому сам по собі літак, так він класний, так він сучасний. Але є багато факторів, які його ефективність або підвищують, або зменшують. А загально ж, якщо резюмувати усі дискусії щодо надання допомоги Україні, то все ж таки я прихильник позитивного сценарію, а саме того, що допомога продовжиться. Ми не втратимо допомоги ані від Європейського Союзу, ані від США. Обидва наші партнери, що США, що Європейський Союз, вони продовжують стало допомагати системно допомагати Україні в 2024 році. Тому апокаліптичні сценарії все ж таки, я думаю, що вони не здійсняться. Дай Бог. Нещодавно росіяни показали морський дрон свою розробку, яку вони назвали, здається, «Одуванчик». Він дуже схожий на нашого морського малюка, тільки без якихось явних ознак антен на ньому. Як думаєте, поява у них такої зброї, як морські дрони, чим це нам може загрожувати? По-перше, якщо вони дійсно будуть мати в своєму розпорядженні щось подібне, то це буде нести загрозу для прибережної інфраструктури. Тобто Чорноморська портова інфраструктура, Дунайська портова інфраструктура, вони будуть намагатися вражати саме їх. А також ці дрони можуть нести загрозу для цивільного комерційного судноплавства в Чорному морі.
Росіяни можуть використовувати ці дрони, наприклад, для провокацій, щоб атакувати якісь комерційне судно і в цьому звинувачувати Україну. Мовляв, це атакував український безекіпажний катер. Вони можуть такі влаштовувати провокації, і безумовно це може повпливати на зменшення вантажопотоку, який зараз відбувається за новими коридорами по Чорному морю. Для росіян це властиво влаштовувати такі терористичні акти. А загально ж, то росіянам, якщо розглядати їх використання цих дронів виключно в військовому плані, так, вони можуть таким чином створити нову присутність в Чорному морі, загрозливу терористичну присутність. Але атакувати військові кораблі, наприклад, тієї ж самої Туреччини, вони не будуть. Бо це фактично так, атака на представників саме НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. А якщо розглядати в форматі ефективності використання таких засобів у порівнянні з Україною, то Україна за рахунок цих дронів наносила ураження їх флоту. В Україні флоту нема. Тому використання росіянами буде виключно в по позиціям терористичного характеру. Тобто вони будуть їх використовувати позиційно як терористичний засіб. Нещодавно росіяни обстріляли Київ. За попередніми даними, це були ракети 48N6, якщо я правильно їх називаю, зенітного комплексу С-400. Були такі повідомлення. Ці ракети випускаються ще з 90-го року, а отже, ну, їх може бути досить багато у росіян. Як би ви, по-перше, оцінили їхню кількість і чи стануть, власне, такі обстріли тепер постійним явищем? На жаль, цих ракет у них багато. Це так само, якщо порівнювати з боєкомплектом для С-300. В них вироблено їх доволі багато. Але я не думаю, що це буде постійне явище використання С-400 як засобом ураження по території України. Частіше для цього будуть використовуватися С-300, але С-300 через деякі там свої власні характеристики, вони не можуть наносити удари по сухопутним об'єктам на відстань 200-250 кілометрів. Там обмеження до 70 кілометрів, досить погана точність, якщо об'єкт, по якому наносять удар, не має підсвітлення. Якщо об'єкт має підсвітлення, точність зростає. Переважно це пов'язано з тим, що ці ракети, вони призначені для протиповітряної оборони, тобто нанесення ударів по повітряним цілям, до того ж не за рахунок прямого влучання, а вибуху біля, в районі цілі, та через вибух виникає велика така хмара уламкових елементів, осколкових елементів, які вражають повітряний об'єкт. Їх небезпека саме в цьому. Велика осколочна осколочний ефект. І фактично ці ракети для С-400, вони відрізняються більше відстанню 200-250 кілометрів, але загрози ті ж самі. Окрім всього іншого, є і небезпечною балістична траєкторія польоту, яка є... Ну, це зрозуміло, про це багато говорили, що балістика більш небезпечна. І головне, що ми почули, що ви вважаєте, що все ж таки це не буде постійним явищем. Я, на жаль, змушений на цьому перервати нашу розмову, бо у нас закінчився просто ефірний час, але ми завжди раді бачити вас в ефірі. Дякую вам за відповіді на запитання. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».